Я вас запрошу до себе в кабінет, я просто хочу говорити саме там, скільки вона коштує підготуватися. У нас в Україні один безкоштовний журнал для представників економічних, це актуальні проблеми економіки. Один безкоштовний журнал, який індексується в науково-метричній базі Scopus. Значить, зараз я збираю дані для департаменту наукового розвитку, науково-технічної діяльності, перепрошую. Це 2015 рік. Міністерство зрозуміло, що воно неправильно рейтингує за цією ознакою, за науково-метричною базу Scopus. І цього року, 2015 року, запропонувала включити також публікацію в виданнях індекс Копернікус. Сьогодні, за 2015 рік, у нас 58 таких публікацій. Повірте мені, рейтинги піднімуться за 2015 рік. Далі, по позиціям рейтингу. Значить, Вебометрикс я сказала, Scopus 123 місце ЧТІ КНТУ, 123 місце ми, 123 місце Буковинський університет. Це означає фактично ноль по Scopus. Чому так? Значить, там є такий показник індекс гірша. Він не формується за один рік, він визначається за три роки. Це середній показник цитованості за три роки. Правильно? Якщо, ну, ви математик, ви це знаєте. Я зараз з вами не дискутую, ви ж бачите. Ви це знаєте. Я потім відповім. Далі. Значить, я думаю, що цей показник за 15, результатами 15-го року також у нас буде вищий. Туди ж включаються наукові здобутки наших студентів. От стоїть Оля, третє місце, міжнародний конкурс імені Яцика. От стоїть Армен Сукеся, навчається фінанси і кредит, але він учасник наук. Сьогодні ми подали 26 на всеукраїнський конкурс студентських наукових робіт. За результатами минулого року перші, другі, треті місця вибороли 7 студентів тільки у всеукраїнському конкурсі. За результатами Всеукраїнської олімпіади 14 студентів вибороли місця з фінансів і кредитів. В номінаціях – це друге місце в Київському національному економічному університеті. Це престижний заклад? Престижний. Київський національний університет. Зоряна ваша, Володимир Васильович, було? Моя студентка, Київський національний економічний, університет податкової справи. Харківський університет, юристи п'яте місце взяли. Тернопільський національний економічний університет, п'яте місце по соціальній роботі, по бухгалтерському обліку. Третє місце по історії. Третє місце по історії. А це як факт? На які місце як факт? От мені просто цікаво порівняти нас із збутками. Перед цим як закривати? Чому це не подивилися? Володимир Васильович, дозвольте я продовжу. Топ-200. За один рік ми піднялись в рейтингу топ-200 на 5 місць. 5 позицій, перепрошую. Було 193, тепер 188. Університет за рахунок, підкреслюється, фізичного, математичного, інженерно-технічного, хімічного, біологічного напрямку. Там дійсно працюють потужні науковці. Ми подаємо проекти на державне фінансування. Ви казали, нема у нас наукових шкіл, нема у нас наукових здобутків. Для того, щоб формувалась наукова школа. Ви, як науковець, знаєте, вчора ми дивилися. Можливо, не ви, я перепрошую, можливо, не ви, хтось інший. Питали, де наукові школи, де наукові здобутки і так далі. Значить, минулого року на державне фінансування ми подали 4 проекти. Один з них отримав державне фінансування. Називається «Удосконалення методики ціннісних орієнтацій молоді в умовах турбулентного українського суспільства». Це актуальна тема сьогодні, як ви думаєте? На сьогоднішній, значить, далі. На сьогоднішній день ми подали, був жорсткий відбір, повірте мені, на рівні міністерства. Подали на фінансування на участь у конкурсі. З тих ми подавали 6, відібрали 4 для участі в конкурсі. Один проєкт отримав непогані рейтинги. Я думаю, з огляду на сьогоднішні події, навряд чи ми отримуємо фінансування. Але проєкти стосувались динаміки пенсійної системи. Проєкти стосувались антидепресивного розвитку сільських територій. Проєкти стосувалися розвитку підприємств в умовах мінливого зовнішнього середовища в контексті адаптації до стандартів Європи.
проекти пов'язані з банківською діяльністю. Дуже-дуже багато. Я просто хвилююсь, не можу так все пригадати. Якщо хочете підніматися, я вам все покажу. Просто вас підставили дуже серйозно і не захотіли говорити з вами правду. Ми кажемо, тому що душа розривається, вас підставили, треба було приїхати, подивитися, пообщатися. Вам би ви багато по-іншому подивилися. Просто є учбові заклади, які загнівають. А є учбові заклади, які розвиваються. І ці діти, ви бачили, по міській раді, вони хочуть вчитися тут. Ну чому їм не створити ці ж умови? Вони ж не просимо нічого. Повірте, якби ви пройшли по нашим аудиторіям, от тут, зайдіть в бібліотеку, ми вас проведемо. Але вас не цікавить це, дорогі мій. Ви сьогодні приїхали, знаєте для чого? Погасити оцей настрій, створити умови, приїхати до міністра і сказати, я все зробив, а далі робіть, що ви хочете. Сьогодні мені єдине хочеться, що дітей Чернівців хочуть викинути на вулицю. І всі, хай партії, хай хто, кому це не, ну, хто переживає за це, хай вони вийдуть і підтримують нас. І я прошу вас, підтримуйте нас, чернівчани, тому що сьогодні задавлять один, завтра другий, а дітям вашим не буде де вчитися. І прийдеться відправляти в кращі вузи Польщі, для того, щоб вони відправляють в Англію, а ми будемо потім збирати яблуки у них. То, що і робиться. Давайте любити себе, свою Україну, а то, що ви робите, ви підриваєте авторитет президента. Ви, тому що ми патріоти України, повірте мені. І всі збирали і гроші, і на АТО, і ходили, і помагали, і так далі. Бідним помагали. Все ці діти робили. І сьогодні не треба це робити. Не треба. Можна зняти ректора, тому що він не такий вихований і не лиже задницю, як Мельничук. Можна. Але я вам скажу одну річ. Він вас серйозно підставив. Чому він правду не розказав вам, що є і позитив, і є негатив? Чому він не прийшов до мене і сказав, Володимир Васильович, давай в таких умовах? Він же це не зробив. Він перше сказав, я людина послушна, мені воно не потрібно, але я й відмовлятись не буду. Прошу, куди цих дітей кидати? Куди? А ви це не розумієте. Ви приїхали і думаєте, це не стандартний учбовий заклад. Ми його дуже довго будували. І не 140 років університету. 140 років, а всього 70, тому що там були румуни і австріяки. Я знаю дуже добре університет, тому що я два факультети закінчив. І я дуже добре знаю, і знаю і позитив, і негатив. Але коли розбиратися, треба розбиратися, а не вважати, оце ми хороші, а ми погані. Да, Йосиф Главко був гарний архітектор, але це не значить, пройдіть і подивіться. Не по тій дорожці, які ведуть до кабінету ректора, а обійдіть його і подивитись. Парти 47-го року, вони стоять. Туалети ви зайдіть, вас хай заведуть. Ви побачите такі туалети, що вам дурно стане. Ну, я... Корпуса ужасні. От обком партії передали. Там були коврові дорожки, мідні ручки. Ну ви уявляєте, що там було. Сьогодні бомжатник. І йому не соромно. А чому робиться? Тому що зробили в цьому корпусі 2 мільйони гривнів для того, щоб вони платили оренду плату. А чого ж їм не взяти це і нічого не треба платити? Ну задумайтесь, чому це робиться. Ви розумієте, ми в Чернівцях живемо. І нам би хотілося, щоб це було наше і держави. Але в першу чергу ми патріоти цього учбового закладу. І стараємось все зробити. І робимо. І кожен день за ці місця думаємо. І за дітей думаємо. Ми китайську мову хочемо викладати. І вже приїжджають китайці. Все робиться. Для чого робиться? Щоб стати, Україна стала краще. Чому ви з такою місією приїхали до нас? Чому ви не запитали того ректора поганого, припоганого? А це як будуть люди реагувати на це? Треба було мене запитати. Тоді, може, бо у нас була б інша розмова. Ви розумієте, але я теж людина, і вони люди. Чому ви диктуєте умови? Ви ж знаєте, до чого це довело? До Майдану. Сьогодні ті, хто захищав владу, де вони? Під судом. Сьогодні ви захищаєте владу. А ви подумайте своєю головою. А може щось і не так тут? Не винен ректор повністю, хай наполовину. Він не такий культурний, як ви бачите кожен день. А ви, Мельничук, ви ж вам це не казав. Він так сидів, як
людина ангельська, яка от-от крилишки появляться. І все казав вам, хор туди-сюди. А чому ж він не казав? Я ж не забираю в нього резиденцію. Я нічого в нього не забираю. А ви знаєте, як ми створювались? Що ректор майбутнє до нього заборонив одному викладачу читати тут. Ні одному не читав. У нас не було ні одного кандидата, ми починали ставати. Але нам поміг Плющ Іван Степанович, Пустовойтенко поміг. Помагали десятки других депутатів Верховної Ради. Тут і Кушнарьов був, тут був і космонавт, і так далі, і так далі. Чому ми створилися? Ви розумієте? Ми своїми кров'ю і потом це все зробили. І тут не можна сказати, що це нам дав. Ніхто нам не дав. Влада дала в 44-му році, але один корпус. Один корпус. І починали ми 190 чоловік. Більше не було. Сьогодні майже три. То плюнути на них? Розтерти це все, сказати, що ви прийдете. А чому йти? Якщо вам хата подобається, де ви живете, чому ви повинні йти в іншу хату? Давайте приєднайте до нас і торгово-економічний, і харківський, і юридичний, Ківалова. Чому Ківалова тут дозволили йому будувати тут все? Тому що він був у владі. А сьогодні чому? І багато чого. Ви знаєте, тут нема комерції. Можна прислати комісію, хай подивляться, хай вирішать це все. І в мене не зарплата така, як у ректора. І я не займаюсь багато. Ну, сказати перед всіми людьми, що я нічого не знав, я як Божа людина, то він ректор, він повинен знати, за що йому що дають. Ви розумієте? От вони і поясніть їм зараз, що ви будете там, а вони не хочуть жити там. А ви, може, поїдете в Польщу яблуки збирати, там платять більше, там буде, а вони не хочуть їхати. А вам не соромно? Я, будучи в Італії, бачив, як наша гарна дівчина веде стару-стару сеньоріту. Вам не соромно за Україну? А мені соромно. Я не хочу, щоб вони водили когось. Я хочу, щоб вони жили в своїй країні. От вони хочуть, вони нічого вам не кажуть. Ну вам це не подобається. Чому не подобається? Вас прислали з іншої місії. І ви її захищаєте, але ви все-таки вчений. Ви все-таки були проректором, а проректорів дурних не ставлять. То ви подумайте, може приїхати і міністру сказати, от знаєте, ну таке вийшло. Давайте залишимо, прослідкуємо цілий рік, як вони будуть розвиватися. Може так? Ну, а завтра ми, почнемо голодувати. Ви розумієте, що це таке? Вся Європа почне на це дивитися. І вам хочеться ті події, які були сьогодні за кордоном? Ви, як міністерство, не будете нести відповідальність за це? А нам нічого не залишається. І саме головне ваша помилка, що ви з нами не пропрацювали це все. Ви не порахували, що ми люди, що ми маємо свою думку, що це живі люди. Ви ж не сказали нічого про це. І я сьогодні прошу, все місто хай підніметься, воно підніметься. Сьогодні вже є дані, що прийдуть до нас цілий ряд учбових закладів. Як ви будете реагувати на це? От вам. Дозвольте панове відповісти на запитання поставлені. Перше, ви знаєте, чесно кажучи, в тій кількості гібриду, який зараз був висловлений ректором, коли правда перепліталася з неправдою, коли облудна брехня лилася як з рога ізобілля, мені, чесно кажучи, соромно спілкуватися. Перше, що я повинен сказати, що я сюди прийшов в корпус університету, і ректор мене запросив прийти до нього. Але коли я сюди прийшов, мені не показали університет, а мені сказали, що далі цього порогу він розпорядився мене не пускати. І це ректор університету. Вибачте, будь ласка. Друге, тут було багато сказано про рейтинги. Міністерство не складає свої рейтинги, міністерство не користується консолідованим рейтингом. Міністерство дивиться тільки ті рейтинги, які відповідають берлінським критеріям ранжування. І якщо вже згадати той же рейтинг ТОП-200, хоча знов-таки рейтинг жодний раз в жодному випадку не був визначальним для ухвалення тих чи інших державних рішень. Рейтинг – це, можливо, просто певна інформація для роздумів, інформація, яка є підставою для того, щоб вивчати ті чи інші питання. Тут сьогодні було сказано, що Буковинський державний фінансово-економічний університет піднявся 193 на 188, бо інакше важко економічним університетом. Подивіться, скільки економічних
економічних університетах в перших десятці, в другі десятці, в треті десятці. Київський національний економічний університет імені Вадима Гетьмана – чисто економічний університет. Він, можливо, навіть більш економічний, ніж ваш університет, який значно більш розбавлений спеціальностями, які не зовсім економічними. Нарешті, я хотів би сказати, шановне панство, жодний студент не залишиться на вулиці. Студенти будуть вчитись в тих аудиторіях, де вони вчаться, з тими же викладачами, за тими же освітніми програмами. Міністерство ніколи не ламає таких речей, тому що є навчальний план, є науковці, які його підготували. Але кожне рішення має свою стратегічну перспективу. Стратегічна перспектива для Буковини, стратегічна перспектива для Чернівців – це розвиток потужного, авторитетного в Європі, дійсно сильного і, можливо, навіть дуже сильного класичного університету. Вчора це проходило на сесії міської ради, коли один з дорослих представників університету дає команду кричати «Ганьба!» і «Чигець!», і кілька десятків студентів дружно, дисципліновано це кричать. 150 чоловік було, не треба. Ну, 150. Це, ви знаєте, панове, це не більш ніж способи маніпулювання молоддю. Я з одного боку... Можна питання до вас? Давиду, звичайно, відповім на запитання. Державних вищих навчальних закладів. Відбувається за декілька років. Так, саме так. Реорганізація відбувається за декілька років, а рішення приймається за один день. Я буду вчити, я далі робити собі організацію, як ви хочете. Але ми вчимося тут. Ми туди не хочемо. Хто хотів туди, там вчиться. А хто не хотів, вчиться тут. І тут далі йдуть ці сіпати. Дозвольте питання, будь ласка, шановний Шарок. Ви говорите, що ви на рейтинг, Міністерство освіти на рейтинги ніякі не дивиться. Але ж ваша Поліщук, яка підпорядковується Міністерству освіти, говорить, що от БТФУ такий-то рейтинг, останні місця, а ЧНУ – це перші місця. Ви ж не дивитесь, чому ви перші? Це підстава для вивчення питання. Рейтинг – це підстава для вивчення питання. А ухвалюється рішення після комплексного і серйозного вивчення кожного питання. Чому? Коли відкривали нові факультети, чому ви не сказали? Ану, слухайте, ми вам нічого не даємо, тому що буде проведена реорганізація. Чому? Чому Хмельницький говорить, що от, дивіться, діти, вас можуть об'єднати. Чому їм говорить? Чому до нас ніхто не прийшов? Скільки ми маємо це терпіти? Скільки нас мають ставити перед фактом? Тому що кожне рішення приймається. Влада для людей. Бо ми є студенти, а не будуть приймати без нашої думки. Такого не буде, як закінчилося. Чого ви ходите? Тримайте його тут, поки не приймають рішення. Тримайте його тут, поки не приймають рішення. Влада зараз не буде на Мене звати Армен.
Скажіть, який сьогодні план дії студентів? План дії студентів, по-перше, ми мали зустріти голову департаменту вищої освіти, пана Шарова. Далі ми мали з ним провести конструктивний діалог, а так як він навіть, ми йому задаємо питання, він навіть не хоче нас слухати. Дивіться, скільки студентів пішли, батьки, викладачі. Тобто наша думка повинна враховувати, я розумію, так? Він повинен рахувати. Він просто зробив кам'яне лице, тобто нічого не слухає. Але ми думаємо, ми будемо далі з ним продовжувати діалог. Далі у нас запланований флешмоб для всіх міста Чернівців на Соборній площі. І, можливо, ми покажемо чернівцям, що ми боремося до кінця. Там 3 години буде. Ну, бачите, по цій розмові з паном Шаровим, у нас мав бути запланований флешмоб на 10:30, але поки ми не знаємо, коли він відбудеться, поки ми не проведемо з ним діалог до кінця, поки ми думаємо, флешмоб людей не виведемо. Дякую вам. Працюючи ті. Можна сказати? Є такий закон про те, що кожен громадянин має право набирати свій навчальний заклад. Я, будучи студенткою, можу сказати гордо, що я пишаюся своїм навчальним закладом, про те, що я саме пішла в нього. Я не хочу мати національний диплом. Мені його не потрібно. Я навчаюся в цьому. Вас не порушується питання про те, що порушується закон України про те, що громадянин, кожен громадянин має право на власну думку. Він має свободу слова. Він повинен сам добровільно вибирати свій навчальний заклад. Чому зараз нас примусово приєднують до ЧНУ? Якщо я зробила свій вибір, я поступила у Буковинський державний фінансово-економічний університет. Якби я хотіла поступити в Чернівецький національний університет, я би це зробила. Але я чомусь поступила сюди. Вас не хвилює думка? Дивіться, ми зібралися на вулиці. Нас не десятки, нас багато. І не перший день. Чому ми повинні вирішувати зараз? Чому таке зараз питання постає? Вас не турбує інша думка? Чому ви не рахуєте з думкою студентів? Нас понад 33 тисячі студентів, понад 300 викладачів. Вас не хвилює? Які гарантії є про те, що ми зараз будемо там навчатися? Які? 100%. Які 100%? По-перше, ви кажете, що збережете? Я не можу. Ви кажете, сказали, що можливо ми зараз емоційні, висловлюємося, можливо, не завжди влучно, так, ми на емоціях. Ми зараз всі на емоціях, але, напевне, гірше би було, якби цих емоцій не було. Ми патріоти свого закладу, але, з іншого боку, ви сказали, що ми, може, обманюємо вас, наводимо якісь наклеп. Ми не маємо жодної фінансової підтримки з боку держави, на відміну від Національного університету. Але ми зараз добилися того, що ми маємо в наших корпусах. Ми хочемо запросити вас на екскурсію. З камерами. З камерами. Ми попросимо, будь ласка, телебачення. Кожну аудиторію, бібліотеки, викладацькі, кожну аудиторію ми попросимо вас пройти з нами і оглянути, чого ми добилися за весь цей час. Якщо ви не проти, ви казали, що ви хотіли подивитися на наш навчальний заклад, ознайомитися з всім, попрошу, будь ласка, прийти з нами в аудиторію. Тепер, будь ласка, моя відповідь на ваше питання. По-перше, ви дійсно скористалися своїм правом вибору вищого навчального закладу. І держава з повагою до цього права поставилася. А тепер поставтесь, будь ласка, з повагою до права Кабінету міністрів України ухвалювати рішення стосовно реорганізації державних вищих навчальних закладів 3-4 рівня акредитації, які передбачені 31 статтею Закону України про вищу освіту. При цьому в тій статті прямо передбачено, що засновник, в даному випадку держава, несе відповідальність за те, щоб для студентів були збережені відповідні умови навчання. І ми зберігаємо ці умови навчання, і місце навчання, і, вибачаюсь, викладачів, і всі інші. Ми дивимося сьогодні, і кожна реорганізація відбувається довго. Рішення про організацію, яке ухвалив уряд, це перший крок до неї. Реорганізація, насправді кажучи, юридично буде проходити місяці, фактично не буде проходити роки. Тому що наша задача – зробити освіту Буковини сильніше, можливості для студентів більшими, і при цьому дійсно створити можливості того, щоб люди могли навчитися і здобути ті компетентності, які будуть для них корисними для працевлаштування, як на місцевому, локальному, так і на національному ринку праці. А вибачаюсь, готувати людей, хто буде яблука в Польщі збирати, це не наш план. Ні, ви знаєте, я з ректором готовий піти. Ви з ректором я не піду. Бо ректор мені сказав, що він не може йти. Будь ласка, будь ласка.
студентський навчальний заклад. Студенти. Ні, студентський навчальний заклад. Пане Богдане, пане Богдане. Ну, ректор мене не пускає. Хай ректор приходить, пускає. Давайте так. Ні, це не сказав. Я не можу йти, поки ректор який сказав, що він мене не пускає. Я публічно не сказав, що він не пускає. Запрошую ректор. Я вас так поставлю. От ви сьогодні прийшли сюди в цей корпус, відповіли на кілька питань, ну, набагато питань студентів, що буде далі? Тому що бачимо протести, і студенти не погоджуються із тим, щоб їх реорганізовували і приєднували до Чернівецького університету. Ну, я сподіваюся, що раціональні рішення будуть реалізовуватися. Вчора, після того, як ви виступали на сесії міської ради, побачили, що зараз відбувається, які протестні настрої студентів, чи зв'язувалися ви з керівництвом своїм і що вони вам відповіли? Ну, я зв'язувався, звичайно, з керівництвом. Я сказав, в якій атмосфері пройшла сесія міської ради і під яким тиском приймалися відповідні рішення. І мені, чесно кажучи, було соромно за тих людей, представників, які виявляються університету, які на сесії міської ради кричали словами, типу, нас не слышать. Ну, чесно кажучи, для інтелігентних людей, для університетських працівників, як на мене, це не є достойно. Ну, а сьогодні ви бачите певне продовження. Вчора ввечері я мав задоволення виступати на двох телевізійних каналах. Якщо запросять, буду продовжувати це. Найголовніше, панове, потрібно оцінювати перспективу середньо довгострокову. В короткостроковій перспективі ніхто ніяким чином не збирається порушувати права і можливості студентів, які сьогодні навчаються у Буковинському державному фінансово-економічному університеті. Ну, дивлячись вперед, дивлячись на 5, 10, 15, на 30 років, всі ми повинні бути свідомі, що майбутнє сильної, економічно розвиненої європейської Буковини потребує того, щоб тут був сильний, впливовий, поважний і авторитетний університет, про який ніхто б не казав, бо щось ми добились великого успіху і піднялись в рейтингу зі 193 на 188 місце. Рейтингові місця мають бути зовсім іншими в такому регіоні. І саме тому уряд ухвалив таке рішення, міністерство його готувало, я особисто його візував, я не буду від цієї відповідальності відхрещуватись. І ухвалене відповідно урядове рішення, і я думаю, що воно повинно бути виконано. Пане Шуров, можна питання? А наступним вузом на закриття буде Ніжинський педагогічний університет? А чому ви так вважаєте? Він 187-й в рейтингу. Шановне панство, давайте я ще раз підкреслюю, що рейтинги – це підстава для вивчення питання. І зверніть увагу, що в північно-західному регіоні України інших вузів, крім Ніжинського державного університету, в тому кутку взагалі кажучи немає. Тому його нема до кого приєднувати. Там чернігівські вузи є? Чому ж немає інших вузів? Стоп. Давайте все-таки казати про те, що ми працюємо над тим, щоб у нас вищі навчальні заклади працювали в містах, в регіонах. Створювати філії – це не той крок, який щось нам дасть. А як же в Кривому Розі філії створили? Ви знаєте, був свого часу такий момент, що казали, що спочатку потрібно роз'єднати, а потім об'єднувати. Щось не заплутуєш? Ні, я не заплутуюсь. Те, як брутально пройшла процедура об'єднання в Кривому Розі, що його де-факто не відбулось, то зараз фактично зроблено роз'єднання для того, щоб бачити, які можливості для цього для подальшого є. Це не брутальне об'єднання сьогоднішнє? Ні, не вважаю. Не вважаю. Будь ласка, який критерій був вибору саме нашого вузу для об'єднання? Скажу, значить, сьогодні найбільше скорочується державне замовлення кількість студентів, в першу чергу, економічних спеціальностей. І тому, що зовсім інша ситуація на ринку праці, і тому, що достатньо багато цих вузів і було в певний момент дуже велике державне замовлення. Сьогодні відбувається його скорочення. І в першу чергу потрапляють під це скорочення. Сьогодні ви бачите вузи, які переважно є економічного профілю. І якщо ви дивитесь... Будь ласка, чого медики не скорочують? Давайте я закінчу. Бо медиків не вистачає дуже сильно. Медики не вистачає? Я вам поясню, учениця, скільки медиків. Один медик претендує на 10 місць, чесно. 10 чоловік на одне місце претендує. Вони навіть не 25 ставки, вони 3 чоловіка в декреті, а на тому місці. А в Кельменцях нема кому працювати. А в Чернівцях нас здавав медиків, що всі не скорочують. А економісти, якщо медики не можуть влаштуватися на роботу, то будь-який економіст влаштовується на будь-яку роботу. І без копієчки. А медиків немає де дівати. Хоча їх не тримає, звісно. Буковинський медичний університет він процвітає, там грошей немерено. А економічний закриємо, що? Що нам теряти? Я не знаю, звідки у вас така точка зору. Ви поставте людей у відомість. Якщо ви хочете це зробити, це ж не робиться за рік, за два. Це робиться за 10-15 років. Поставте нас у відомість.
Відповісти на запитання студентів. Я розумію, що зустріч з директором відбулась. Наразі я готовий відповідати на запитання студентів. Прошу, панове. Не бачили колись. Не треба. Ідемо на відповідні позиції. Яка ходить? У вас кожного разу різні відповіді. Вам задають одне питання, а відповідь виходить зовсім на інакше. Ви знаєте, я відповідаю однаково. Найчастіше мені не дають просто відповідати. Це певна культура вашого ректора, панове. Можна запитання? Не дуже сильна висока культура ректора, але ще гірша культура представника міністерства. Я думаю, що розберуться і з вами, і зі мною. Це, намагаюся довести цю думку вже від понеділка, відколи ми офіційно виступаємо, відколи про нас всі знають. Ми не просимо якихось пільг для нас. Ми не просимо якогось покращення для нас. Нових викладачів, нових корпусів. Ми просимо, залиште нам наш навчальний заклад, в який ми вступали, в якому ми навчаємося, хто перший рік, хто вже п'ятий рік, хто шостий рік магістратуру готується зараз закінчувати. Чому ви не даєте реалізувати наші права і наші інтереси в повному обсязі? Адже у законі України про вищу освіту чітко сказано, що студент має право вільно обирати навчальний заклад, який йому до вподоби. Тоді чому зараз, не питаючи думки студентства, абсолютно не питаючи думки студентства, приймають рішення і аж після того готові вийти на переговори? Хіба в сучасних дипломатичних умовах, за сучасними дипломатичними правилами робляться спочатку рішення, а потім їх обговорення? В демократичній країні! Хіба так прийнято? Не можна було спочатку приїхати. Поясните, ви знаєте, шановне студентство, така справа. Ми змушені вас приєднати, тому що таке-то. Ніякого пояснення. Інформаційний вакуум дотепер не розвіявся, тому що нам досі не пояснили, в які строки це буде, як швидко це зроблять, в якій формі це зроблять. Поясніть нам це, будь ласка. Будь ласка. Розпорядженням Кабінету міністрів про реорганізацію вищих навчальних закладів і тим, як ця реорганізація відбувається, проходить багато місяців і проходить багато років. Да, тому що це дуже поступовий процес. Уже прийшли документи. Чому ви приїхали сьогодні? Чому ви не приїхали? Я приїхав до вас. Коли? Зверніть увагу, коли ми чуємо ректори і проректорів. Які команди день два? Ви працюєте проти президента.
президента. Ви підриваєте його авторитет. Ви ворог президента, тому що ці люди за нього голосували. А ви сьогодні все робите проти нього. Підриваєте його авторитет. Хай живе наш президент. Ура! Шановне панство, хай живе українська держава і бажано, щоб в ній менше було таких складних моментів, як сьогоднішній. А ви зробили це все? Ви зробили? А мені задали конкретне запитання, просять відповідати, я буду відповідати, незважаючи на те, про що кричить, у тому числі і Володимир Васильович. Шановне панство, після того, як видане розпорядження уряду, готується наказ міністерства. Уже сьогодні прийшла бумага, в якій написано, подавайте до передачі. Показати в цьому папері. У вас попросили надати перелік працівників ВДФУ, які будуть брати участь у тривалій роботі комісії з реорганізації. Можна питання? Відповідно до чинного законодавства, перед тим, як проводити реорганізацію, потрібно за 3 місяці поспілкуватися з профкомом, за 2 місяці з працівниками університету чи установи, яку ви плануєте реорганізувати. Це правда? Ні перемов, нічого не було. Чому? Чому таке порушення закону? Якщо ж ви хочете, щоб ми були законослухняні, порядні, чому ви порушуєте закон і таким чином подаєте нам поганий приклад? Це культура? Це освіта? Це безпідійність? Я питаю вашу увагу, стаття 31 закону України про вищу освіту цього не передбачає. Ну тоді чого приїхали? Чого ви приїхали сюди? Після того, як створюється комісія з реорганізації, починається дуже поступовий, дуже повільний процес. Ви знову тікаєте з студенти, які навчаються, продовжують навчатися зі своїми навчальними планами, в своїх аудиторіях, зі своїми викладачами. Панове студенти, всі ці зміни вас не дуже... Ви знаєте, а може біда української демократії в тому, що слово «ганьба» звучить раніше, ніж закінчується розмова. Шановне панство, ще раз підкреслюю, студенти продовжують навчатись, студенти-бюджетники залишаються студентами-бюджетниками. Студенти-контрактники, які навчаються на тих умовах, на яких з ними укладені контракти. Ці речі ніде, ніколи, ні при яких реорганізаціях не зазнають змін. Розумієте? Те, що зараз каже Володимир Васильович, що хто вас куди переведе, я залишаю на його совісті. Ви спокійно переводяться всі. Ми не хочемо ЧНУ, поверніть ВДФУ. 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 Тепер, пане Шаров, я вам поясню одну дуже просту істину, яку, в принципі, більшість політиків, посадовців зрозуміли ще під час Євромайдану. З думкою студентів, варто рахуватися в першу чергу, тому що, по-перше, це майбутнє країни, це по-перше. По-друге, нас більше, навіть більше, ніж вас у міністерстві. Зважте на це, будь ласка, тому що, зневажаючи думкою такої кількості студентів, кожен, навіть чернівчанин, задумається, а чи потім не знехтують моєю думкою, коли я працюватиму на державній роботі, там якісь перипетії стануться, мене просто звільнять. Скажуть, да, ми тебе візьмемо на біржу труда, всі справи, а потім звільнять. Ви задумайтеся спочатку над цим, чи батьки цих студентів не зневіряться у цій же владі. Тому що ви сказали, що ви приїхали за дорученням Міносвіти. Міносвіти має діяти у інтересах студентства в першу чергу. Тому що навчальні заклади для студентів, а не для Міносвіти. Зважте, будь ласка, на це. Ми не просимо вас...
Ми не просимо вас зараз створювати комісію і реорганізовувати. Ми просимо, зупиніть цей процес, тоді вже, тоді, от, я, добре кажуть, ззаді. Вимога одна, зупиніть процес реорганізації. І потім шукайте, будь ласка, спільно з адміністрацією, з студентським активом, шляхи реорганізації такі, які б підійшли кожному з цих студентів, або бодай більшості. Підняти на Майдан студенти, а рахуватися з ними немає. Рахуйтеся, будь ласка, з думкою студентів. Ви за всі ці дні могли помітити, що в публічних виступах ми не виступаємо проти жодного навчального закладу. Я говорю зараз від імені студентів. Ми не виступаємо проти жодного навчального закладу. Ми виступаємо за незалежність власного навчального закладу. Зважте, будь ласка, цю думку. Я більш ніж певний, що приїхавши в Міносвіти, ви відзвітуєте, так і так, студенти не згідні, але закон прийнятий, і це потрібно робити. Чому закон не рахується з думкою студентства? Але дайте відповідь, будь ласка, по суті, а не відірваними фразами. Без обіцянок. Та які мій? Я не даю ніяких обіцянок, крім тих, що передбачені законом. Передбачені законом обіцянки виконують. Ще буде нас приїхати. Шановне панство. Покажіть людям підтвердження своїх слів. Буковинський державний фінансово-економічний університет є державною бюджетною установою, яка фінансується державним бюджетом. Яка фінансується державним бюджетом. Так як фінансується державним бюджетом багато інших бюджетних установ. І ці установи живуть на кошти, які збирають платники податків. Так ось, шановне панство, поки уряд України уповноважений платниками податків ухвалювати рішення про те, як повинні працювати, реорганізовувати державні бюджетні установи, то це юридичне питання уряду України. А права студентів вони затримуються. Студенти навчали, навчаються і будуть навчати. Вас гарно прийняв Міліщук. Вас прийняв гарно, прийняв Міліщук. Да, є за що. Але є друга річ. Цей ж бовий заклад. Ви запам'ятайте на всю свою життя. І вам буде завжди соромно за вашу місію тут. Ганьба! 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 Приємно в адміністрації президента бачити вашу роль тут і цих дітей. Вам буде дуже соромно, як бувшому проректору, як вченому, буде дуже соромно. Я не думаю, як ваша сім'я на це подивиться. Сьогодні ви виконуєте негарну місію. Ви виконуєте місію палача і гробите учбовий заклад. І всіх тут. Ви починаєте розказувати басні. Ви сьогодні палач цього учбового закладу. І хочете переконати, і переконуєте, що треба на плаху покласти свою голову, а потім ми трахнемо її. Не сьогодні, так завтра. Ну і що? Ну і що? Так буде вигідно міністерству. Міністри приходять і уходять. Заступники приходять і уходять. Начальники відділу приходять і уходять. А тим людям, цим дітям будувати нову Україну. І в цій Україні може не бути місця для вас. Я вас прошу, давайте виходити. Це вже розмова. Прийшли сюди для того. Два слова. Прошу. Шановні студенти, батьки і всі активісти, хто зараз тут зібрались. Перш за все, слава Україні! Героям слава! Я думаю, що тут зараз зібралось дуже багато людей, які, на жаль, страшний жаль, уже забули, що це таке. І забули про те, як ці юні діти, хлопчики і дівчатка, власне, починали цю всю історію, яка зараз твориться з Україною. Я не представилась, я перший заступник голови обласної ради. Його зараз, на жаль, немає, тому що він був би тут з вами, в нього термінова відпустка, тому я прийшла сюди на вашу підтримку. Ми зараз будемо свого боку. Ми є представниками
представницька влада, не виконавча. Я хочу пояснити, що це трошки різні речі. Але маючи ті функції представницької влади, маючи наш депутатський корпус краєвого, депутатський наш краєвий парламент, я зараз буду терміново скликати комісію, яка має відношення до освіти. Ми будемо писати усі, які тільки можливі, звернення до міністерства. Але я ще декілька слів. Я вважаю, що це є неприпустимо. Я не боюсь назвати цих слів. Це те, про що говорили вчора студенти і батьки. Це іде якогось роду рейдерське захоплення, чи будівель, чи ще чогось. Тому що таке поважне, такий поважний учбовий заклад, як Буковинська державний фінансовий університет, який має свою історію, який починав у цих стінах. Я повторююсь, я тут починала навчатись, коли він ще був Чернівецьким фінансовим технікумом. Я зараз бачу тут обличчя ще тих викладачів, які мене навчали. Вони пройшли всі атестації, всі акредитації, вони були коледжем, вони були академією, вони дійшли до поважного закладу університету. І зараз взяти і просто так забрати і вигнати дітей, вибачте, при всій моїй повазі до Міністерства освіти. Вас сюди прислали, вибачте за слово, розрулити ситуацію. Воно так не буде. Ми є всі тут живі люди. І для того, щоб зробити було таку, вашими словами, реорганізацію, для цього потрібно було зібрати учнів, зробити референдум, запитати дітей, де вони хочуть навчатися, які дипломи вони хочуть отримувати, яку освіту вони хочуть отримувати. Я розумію, що десь зараз приєднують по Україні, зокрема, я знаю, в Чернігові до політехніки приєднали інші заклади, але приєднали заклади, які залишились задоволені, тому що вони були нижчого рівня навчання, і їх приєднали до вищого, і вони зараз тягнуться до того вищого, і вони радіють. У нас робиться все навпаки. Я думаю, в такому випадку краще було би факультет економічний університету приєднати сюди, до цього університету. Факультет, його приєднати до університету, який займається саме вивченням економіки і фінансів, і який випускає прекрасних професійних людей, студентів, викладачів і інших працівників. Ви знаєте, я думаю, я бачу з свого боку, звичайно, зараз буде комісія, звичайно, ми це будемо обговорювати і посилати різні звернення на міністерство. Одне мені не зрозуміло, чому закінчилась вчора міська рада нічим, коли депутати голосували про те, що мер міста разом з Прядко Володимиром Васильовичем мали сьогодні бути вже на засіданні Кабміну і піднімати це питання. Натомість ви намагаєтесь розказати людям обуреним, зневіреним уже, вибачте, і владу, і все інше, про те, що у вас все буде добре, ви навчаєтесь, а ми вас потихеньку будемо реорганізовувати. Я думаю, що вихід з цієї ситуації має бути такий, це моя думка. Ви маєте брати Прядка Володимира Васильовича, ви маєте брати делегацію активістів, яка є у в цьому університеті, і не тільки студентів, а й батьків, і їхати до Києва в той кабінет міністрів, щоб їм там почули. Тому що тут на місцях ми будемо кричати, вибачте, ми будемо голодувати, вони не будуть нас там чути. Я бачу в цьому такий вихід. Звичайно, це буде радиться. Буде радиться рада батьків, студентів, студентський парламент. Я бачу в цьому тільки такий вихід. Тому що ті слова, які ви говорите, ви навчайтесь спокійно. Як вони можуть навчатись спокійно, якщо вони йшли навчатися в цей університет? Не в ЧНУ, при всій моїй повазі до Чернівецького національного університету. При всій повазі. Але вони хотіли мати дипломи цього закладу. Не треба робити ніколи нічого за плечима у людей, тому що час змінився, і люди більше цього терпіти не будуть. І якщо ви не почуєте тисячі студентів, якщо ви не почуєте тисячі
тисячі студентів зараз країна знаходиться в такому загостреному стані, і ви це знаєте краще, можливо, навіть і я, що от такі загострення серед молоді тої ж, яка починала це все, не потрібно нікому. Нам треба зберегти країну розумною, вченою, спокійною, щоб ці діти вивчилися і працювали, а не йшли і не били, не налаштовували одних студентів на інших і робили цей роздрап у такому маленькому місті, гарному, як Чернівці. Я дякую, що ви мене послухали. Рішення колективне треба зараз приймати. Я зараз буду скликати комісію, робити все, що ми можемо зробити від обласної ради, від депутатського корпусу. Дякую. Слава Україні! Шановні студенти, будь ласка, просимо вашої уваги. Давайте всі разом організовано прийдемо до Соборної площі. Організовано тротуаром, не будемо перешкоджати руху транспортних засобів. Макс. Нормально це показує, що зараз відбувається.